Чебурек. Кримський від чів сирий, бурек пиріжок. Пиріжок із прісного тіста з баранячим фаршем та гострими приправами, засмажений в олії. Іноді як начинку використовують сир. Чебурек вважається однією з головних національних страв народів Криму, кримських татар, чорноморських греків, кримчаків та інших. Так, приготування. Із борошна, води та кухонної сілі замішують круте тісто, витримують його 30 хвилин та розкочують до товщини 2 мм. Круглою посудиною вирізають із тіста кола, намащують края яйцем, а на середину кладуть фарш. Один край загинаючи, надаючи чебуреку форми півмісяця. Для фаршу жирну баранину обчищають від кісток та сухожиль. Відтак разом зі смаженою цибулею пропускають через м'ясорубку. Додаючи сіль, перець, воду і все це добре перемішують, використовують у сирому вигляді, виріб смажити у великій кількості жиру, олію, нагрітого до температури 200 по Цельсію. Куштують гарячим. Майстерність куштування. Чебурек споживають без допомоги столових приборів. Під час споживання рекомендується тримати чебурек руками прямовисно до підлоги. Процес поїдання починаєте з верхнього кінця, бо часто через технологічні особливості всередині чебурека міститься забагато олії, яка може витекти назовні і забруднити руки та одяг, якщо надкусити чебурек з прямого чи дугоподібного боку. От фотки. 3 чебуреки, чебурек у розрізі і чебурек Татарстан.